Збройні сили України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському. У нас вертольотів, там, авіації хоч жри. Тому ми можемо сорити. Наші воїни знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території та закріплюються на досягнутих рубежах. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Протягом минулої доби відбулось близько 80 бойових зіткнень. ЗСУ ведуть наступальні операції на Мелітопольському напрямку. Вони мають частковий успіх південно-західніше Вербового та завдають окупантам значних втрат в живій силі та техніці. Крім того, йде виснаження тилів ворога упродовж усієї лінії фронту. Зенітно-ракетні війська знищили російський Су-25 та 5 розвідувальних БПЛА оперативно-тактичного рівня, а підрозділи ракетних військ уразили 2 пункти управління, зенітно-ракетний комплекс ТОР, радіолокаційну станцію «Зоопарк-1М» та 11 артилерійських систем ворога. Ну, на рахунок ситуації на фронті я би багато не говорив, тому що, ну, по-перше, треба бути на самому фронті, але разом з тим, та то, що ми бачимо, ми розуміємо, що ми зараз ведемо виснажливі оборонні бої, які час від часу переходять в контрнаступ. Зокрема, на двох напрямках, це Бахмут, поблизу Бахмута і в так званий напрямок Токмаку. Це пріоритетний напрямок, в першу чергу, то, що стосується Токмаку, тому що якщо ми зможемо в найближчий період обійти або оточити, або, не знаю, якось витиснути ворога з цього містечка, це буде дуже значна перемога, тому що фактично нам відкривається справді шлях до узбережжя Азовського моря. Я розумію, що ворог буде намагатися побудувати ще якісь там лінії, але якщо в постійній динаміці буде наступ, такий, який він зараз є, то думаю, що їм до весни не вдасться цього зробити. Я не вірю в те, що зупиниться наше просування, тому що якщо ми зупинимося, це буде в першу чергу в пріоритеті ворог. Ворог отримає якусь там передишку, вони зможуть переміщати свої резерви, поставити ті чи інші напрямки, нам це точно не вигідно. Тому тримати ворога в постійній напрузі такими точечними ударами по різних ділянках фронту, це, напевно, найбільший пріоритет. Але що відбувається, будемо дивитися. Що стосується тих ракет, які нам передали, їх справді передали не дуже багато, треба розуміти декілька цифр. Перша цифра. Все. Сполучених Штатах приблизна кількість цих ракет, ну, всіх номенклатур від тих, що летять на 160 кілометрів, і там летять зараз останні розробки 100 кілометрів, всього 4 тисячі на всю армію Сполучених Штатів. Ті ракети, які нам передали, це касетні боєприпаси, їх трошки більше є, вони старшого покоління. І проблема була не стільки в тому, щоб передати Україні, стільки в тому, як їх замістити. Я так розумію, що питання заміщення на складах цих боєприпасів було прийнято. Ми тепер будемо отримувати от такими невеличкими партіями. Зрозуміло, якщо б ми отримали десь зразу 500 ракет, а вартість ракети десь близько мільйона доларів, то ми б тоді іншого не отримали. Ну, отримали те, що отримали. Показали їх можливість. І тепер в ворога величезна питання, що робити з логістикою. Коли в нас з'явилися хамерси, і ми відтягнули від лінії фронту їхню логістику і штаби, вони спромоглися вирішити це питання. 80 кілометрів від лінії зіткнення, це не така велика відстань, вони зрозуміли, як це подолати, і ми опинилися в ситуації, коли достати до командних пунктів стало фактично неможливо. Зараз ми фактично маємо можливість обстрілювати тактичний тил ворога, це приблизно якраз 150 кілометрів,
і в них величезна проблема не стільки пряма, тому що в нас не так багато ракет, стільки психологічна. Як захистити той чи інший логістичний пункт, як правило, це залізна дорога, куди відтягнути штаб, щоб він не опинився під ударом цих ракет. І куди ті ракети будуть летіти, вони не знають. Фактично вся лінія фронту для них це зона небезпеки, плюс-мінус 150 кілометрів від лінії зіткнення. Просто так розтягнути логістичний ланцюжок з доставкою боєприпасів буде для них надскладно. Тому що вони прив'язані до залізничних полі, до поріг з покриттям твердим. І все це досить серйозно вплине на їх спроможності в найближчий час. От і все. Так, це правда. Я бачила, що пабліки публікують навіть карти із зоною ураження от по території Русні від півночі там до півдня, зона ураження атакамсами, ну і там чимала територія попадає під цю зону ураження. Приємно ці карти виглядають, треба сказати. І ще одна тема, про яку я би хотіла з вами поговорити, про те, як події, які відбуваються в Ізраїлі, ну і ми бачимо, що там був удар по лікарні в Газі, який призвів до смертей сотень людей. Наразі там немає точного підтвердження, скільки точно, немає. Дві сторони сперечаються щодо того, хто наніс цей удар, ну і так далі, так? Але як ці всі події, які відбуваються в Ізраїлі, вплинуть на ситуацію і на воєнну ситуацію в Україні, на вашу думку? Тому що думки є різні, знаєте, від того, що це відволікає увагу, відтягує гроші, ну і так далі. До того, що навпаки, можливо, привертає увагу і допомагає навіть певним чином Україні. Як вам видається? Я думаю, що воно навпаки допомагає, тому що ми підтвердилася та інформація, про яку ми наголошували, Україна наголошувала, що це не остання війна, вість зла не може просто так продукувати своє зло, воно десь має мати вихід, і воно буде мати вихід не тільки в Україні, не тільки в Ізраїлі. Воно може мати вихід і десь на Тайвані, і в Південній Кореї, і, не дай Бог, десь в інших точках. Росія намагається знайти такі точки. Вони, бачите, колишні вагнерівці і взагалі проксі російські активно приймають участь в тих чи інших переворотах і якихось там розборках в Африці. Активно вони втручаються в життя певних країн Латинської Америки. Тобто скрізь, де є можливість запалити вогонь нестабільності або війни, вони це будуть робити. Тому те, що відбулося в Ізраїлі, воно сконцентрувало увагу світу на одній проблемі. Хто за цим стоїть?